мої вітання. Це програма «Громадський контроль». Сьогодні будемо говорити про вакцинацію у нашому краї. Зокрема, гостею програми сьогодні є регіональна координаторка вакцинації в Закарпатській області, пані Вікторія Тимчик. Доброго дня. Доброго дня. Вакцинація – це зараз одне із найнагальніших питань. Є багато прихильників, є багато тих, хто проти вакцинації. Розкажіть, будь ласка, які ж наразі темпи вакцинації в нашому краї? І ось бачимо, що статистика наразі нас не тішить. З кожним днем випадків стає все більше як в Україні, так і в Закарпатті. Давайте почнемо з того, чому так? Чому випадків знову стає більше? Кожний день уважно епідеміологи всього регіону стежать за перебігом епідемічної ситуації. Ми здійснюємо аналіз ряду показників, котрі нам показують, де ми зараз знаходимося в цей період епідемії і де ми можемо бути, там, наприклад, через тиждень, через два. І все менше і менше тих днів, коли у нас немає випадків COVID-19. Тобто ми бачимо, і минулого тижня активно реєструвалися випадки, і з початку цього тижня ми бачимо 21 випадок позавчора. Вчора це досить багато, це неочікувано багато. І якщо ми беремо, наприклад, статистику за 14 днів, вперше виявлені випадки, то тільки в місті Чопі поки що ми не знайшли випадків. В інших територіях по один, по два, по 10, по 40, як в місті Ужгород, наприклад, по 6, як в місті Мукачево було, ми бачимо зараз по такий тихий повзучий ріст. Не можемо сказати, що це якийсь є новий спалах, там немає таких різких підйомів, але такі тенденції є дуже небезпечними. В першу чергу по госпіталізації. Адже бачимо, що потроху показник завантаженості ліжок збільшується. Якщо ми мали, до прикладу, в липні місяці це було 4%, 5%, це був стабільний такий показник, мало госпіталізувалося, то зараз ми за останній тиждень бачимо його збільшення до 7%. Це є дуже небезпечна така тенденція, я вважаю. А як бачите реакцію закарпатців? Хочуть вакцинуватися, не хочуть? Де найбільше вакцинуються, де найменше? І як гадаєте, якщо все ж таки мало вакцинуються, чому? Темпи вакцинації в регіоні, якщо чесно, мене як регіонального координатора не дуже тішать, оскільки ми не можемо сказати, похвалитися високими показниками, особливо у порівнянні із іншими регіонами. І Закарпаття перебуває нижче середнього, якщо взяти такі показники охоплення по державі. І більше 100 тисяч осіб у нас отримало першу дозу вакцини, і більше 50 тисяч осіб отримало другу дозу вакцини. Якщо ми говоримо у відсотковій кількості, то це трохи більше, ніж 8% від загальної кількості населення має першу дозу. І десь біля 4-5% другу дозу. Це надзвичайно мало, оскільки наша вакцинальна кампанія триває із лютого місяця. Наразі ми створили одну із найпотужніших мереж щодо надання послуг з вакцинації в усій Україні. Тобто стільки пунктів щеплень, стільки мобільних бригад дозволило собі зробити тільки Київ, Київська область, тобто це міста-мільйонники. Але, на жаль, тих 10 тисяч щеплень, котрі ми спроможні зробити за добу, ми не робимо. На жаль. А як гадаєте, чому все ж таки люди не хочуть вакцинуватися, не довіряють вакцині, не вірять у вірус? Чи чому? Можливо, міфи, про які ми поза кадром говорили, так, все ж таки впливають на колективну думку? Звичайно, на колективну думку впливають різна інформація, котра зараз поширюється. Якщо взяти, наприклад, громаду, то таких ярих антивакцинаторів, їх є надзвичайно мало, таких радикальних. Більшість осіб, вони все-таки не визначилися, чи вони хочуть вакцинуватися чи ні, бо на них діє і впливає та інформація, яку вони отримають з соціальних мереж, засобів масової інформації, яку активно, можливо, десь поширюють оці радикальні антивакцинатори. Тобто, перше, такі от фейки, що вакцини, вони спричиняють захворювання на коронавірусну інфекцію. Ну, це дійсно є фейк, це є міф, тому що в жодній вакцині немає живого збудника. Тобто немає можливості захворіти після вакцинації. Єдиний випадок, коли ви можете захворіти після вакцинації, це є, якщо ваше інфікування співпаде в часі
із щепленням? Або ви контактували, наприклад, десь чи на роботі, чи десь відвідували якісь масові мероприємства? Чи, можливо, десь в якихось інших місцях? І співпавши в часі, така ситуація, вона, звичайно, поширює оці такі міфи, що це після захворювання. У нас були такі випадки, особливо це був березень, квітень, коли у нас була така епідемія, ускладнення ситуації, і в той важкий період ми розпочали цю кампанію і підтримували. Так, за тиждень, за два були в нас випадки, що було захворювання на COVID-19. Але хочу підкреслити, що захворювання такі перебігали в легко-середній формі. Тобто такі люди в більшості не потребували госпіталізації. Там дельта фіксують вже і на Закарпатті, і, зокрема, побутує думка серед людей, знову ж таки, що ось ці вакцини від дельти не захищають. Це так чи ні? Дійсно, дельта вже широко циркулює на Закарпатті. Маємо попередні результати досліджень. Ми виявляємо, можемо самі виявляти вже ген мутації. Зараз очікуємо такі заключні результати секвенування вже з центральних лабораторій. Але хочу відмітити, що вже нема такого, що десь на одній території дельта. Ми можемо говорити, що зараз уже практично на всіх громадах нашого регіону тихенько дельта циркулює. Звичайно, що вакцинація від коронавірусної хвороби, вона покликана в першу чергу полегшити перебіг захворювання. Це її перша мета – знизити навантаження на систему охорони здоров'я. Оскільки ми знаємо, що дельта він відрізняється тим, що дуже швидко поширюється серед людей, то якщо ці всі люди вони будуть невакцинованими, вони будуть потребувати госпіталізації. І, на жаль, тоді система охорони здоров'я може не витримати такого навантаження. Тобто ми повинні їх вакцинувати. Якщо навіть відбудеться поширення, то такі люди будуть сидіти і хворіти вдома. Вони будуть отримувати лікування, але вони не потраплять в лікарню. Це, я вважаю, має бути таким основним стимулом для того, щоб вакцинуватися. Плюс вакцини, котрі зараз є, всі 4 продукти, в них доказана ефективність також і від дельта. Не така висока, але захист є. Ще одним таким хочу сказати, таким меседжем, що наразі у нас хоч і стабільна ситуація з такими тенденціями до настороженості, але дотримання маскового режиму, чистоти гігієни рук і дистанціювання залишається актуальним. Якщо до цього додати ще вакцинацію, то така людина може себе почувати спокійно, впевнено. От тут ви сказали про дотримання маскового режиму та особистої гігієни. І тут питання вже більше йде не про вакцинацію у мене, а взагалі ось про те, що Закарпаття у зеленій зоні, так? І у багатьох магазинах, взагалі серед людей, часто є суперечки, що ось ми вже в зеленій зоні, маску не потрібно. Деякі магазини цього дотримуються, деяким ти можеш довести, що ми в зеленій зоні, маски не потрібно чи ні? Згідно постанови Кабінету міністрів України, основною із вимог до зеленої зони це вважається носіння масок у громадських місцях. В магазинах, в аптеках, наприклад, навіть якщо ми беремо постанову, то пересування по закладу громадського харчування, воно також в масці. Коли ви сіли за столик, замовили і вже вечеряєте, тоді можна знімати маску. Звичайно, що ніхто на цього зараз не дотримується. Це додатковий ризик щодо поширення дельти. І ще один ризик, я вважаю, те, що зараз відкриті кордони, і наші громадяни, не тільки наші, і всі українці, котрі практично весь минулий рік провели в такому закритому, карантинному режимі, зараз мають можливість поїхати і дійсно трошки відпочити. Фіксуємо випадки, коли люди привозять захворювання сюди. Тобто інфікування, можливо, відбулося десь на курорті, інфікування, можливо, відбулося десь в аеропорті, тобто там, де є велике скупчення населення. І не завжди там дотримуються всі маскового режиму дистанціювання.
Дійсно, літо стало такою порою, коли люди вийшли на волю, можна сказати, і несуть цей вірус у маси. І зараз основне питання, напевно, це запустити школи у вересні, щоб діти могли навчатися вже не дистанційно, а як ну насправді зараз проходить активна вакцинація освітян. Наскільки освітяни свідомі, наскільки люди розуміють, що це потрібно робити, які громади, можливо, є лідерами, які райони є лідерами, чи як взагалі це відбувається? Дійсно, проблема запуску повноцінного навчання, вона зараз існує. Ми знаємо, що минулого року школи запустилися, спробували працювати, але протрималися недовго і практично на початок листопаду всі школи вже перейшли на дистанційне навчання. Ходили на самоізоляцію цілими організованими колективами, оскільки не було можливості захиститися. Зараз, згідно вимог постанови, здобувачі освіти не можуть відвідувати заклад освіти за умови, якщо регіон перебуває в жовтій зоні. А якщо серед персоналу цього закладу більше 20% осіб не мають міжнародного сертифікату про вакцинацію, тобто не мають двох доз. Тобто ми можемо розглядати таку ситуацію, що, наприклад, якщо Закарпаття заходить в жовту зону, ну, наприклад, десь в кінці вересня, це при дуже сприятливому розвитку ситуації, то якщо ми говоримо про стан вакцинації освітян зараз, то більше школ просто вони перейдуть на дистанційне. Найкраще наразі у нас ситуація із вакцинацією освітян – це є Берегівщина. Дійсно, там є такі колективи, такі заклади, де тільки 30% освітян не завершили комплекс. Тобто вони ще не мають двох доз. Зараз ми активно хочемо їх стимулювати, щоб на прикладах таких громад показати, що дійсно є варіант і є можливість захистити всіх освітян, щоб заклад працював повноцінно, щоб діти могли безпечно відвідувати школу. Освітяни Ужгородщини також вони є досить активні. Хочу відмітити з самого початку. Разом з тим, Мукачево і Мукачівщина, вони є одним із флагманів вакцинації, тобто тут дуже хороші темпи вакцинації і по місту, і по колишньому району. Також бачимо тут громади, котрі дійсно мають такі непогані шанси працювати восени. Але ж вірус не можуть стримати одні освітяни, правильно? В школі є діти, в яких є батьки, які також відпочивали, які також можуть бути хворими будь-де, будь-коли. Чи якось це буде контролюватися, як гадаєте? Поки сфера контролю торкнулася тільки освітян, я думаю, що на національному рівні, можливо, будуть розроблені якісь інші механізми для іншої когорти. Я думаю, що з наступною групою ризику, до якої будуть застосовані якісь певні вимоги, це будуть медичні працівники, тому що це як критична інфраструктура. Сюди, я думаю, також може приєднатися влада, органи місцевої влади, самоврядування, бо саме вони забезпечують виконання комплексу всіх заходів і забезпечують життя громад. Я думаю, що ми прийдемо до того, що вакцинація буде не обов'язковою, але вона полегшить, скажімо так, життя громади. Продовжуючи тему школи, садочків і тому подібного, діти, наскільки їм зараз доступний процес вакцинації, як це відбувається? Наразі тільки один продукт, який ми використовуємо, це вакцина Comirnaty Pfizer, можна застосовувати у дітей з 12 років. Якщо ми говоримо про вік 12-16 років, там є певні умови, коли можна цю вакцину використовувати, обов'язково треба радитися з сімейним лікарем. Разом з тим ми використовуємо зараз, почали серед студентів, тобто 16-18 років, і відповідно по іншим віковим групам обмежень ніякого немає. Але ми не говоримо поки про масову вакцинацію школярів. Тож, ваші прогнози, чи вдасться нам стримати новий штам Дельту? Як гадаєте? Дельта вже тут. Тобто, ми можемо тільки
її не стримати, ми можемо не допустити масового поширення. А для цього повинно перше – це бути адміністрування, тобто дотримання всіх тих правил, норм і вимог, які нам говорить держава. Це перший нюанс. Ми повинні підготувати свою систему охорони здоров'я так, щоб вона витримала те навантаження. І, звичайно, третій компонент – це є громадяни. Ми можемо забезпечити перший компонент адміністрування, ми можемо забезпечити охорону здоров'я, але якщо наші громадяни, краяни не будуть свідомими і надалі, то наслідки можуть бути не дуже благоприємними. Дякую гарно вам за цю розмову. Можливо, наостанок щось нашим глядачам побажаєте? Я бажаю віднестися до свого здоров'я відповідально, і не тільки до свого здоров'я, а до здоров'я своїх близьких. Адже нехтуючи такими правилами, нескладними, і нехтуючи можливістю наразі отримати безпечну, ефективну, якісну вакцину, тим самим ми наражаємо на ризик захворіти і ризик виникнення ускладнень після захворювання своїх близьких. Мені здається, що це має бути таким самим основним стимулом захистити себе і захистити своїх близьких. Дякую вам дуже гарно. Я нагадаю, що сьогодні в нас у програмі «Громадський контроль» була Вікторія Тимчик, регіональна координаторка вакцинації в Закарпатській області. Поговорили про всі за та проти вакцинації, про те, наскільки швидкими темпами ми будемо рухатись до шляху подолання коронавірусу. Бажаю вам міцного здоров'я і залишайтеся із телеканалом М-Студіо.